Мене звати Володимир Минка, мій творчий псевдонім Міко Владов. Я родом із міста Миргород, Україна. Я взагалі погано пам'ятаю, що я в дитинстві малював. Але збереглись фото з дитячого садочка, де видно, що я малював дівчат. На фото і білявка, і брюнетка. На художньому факультеті, на якому навчався, чоловіків був тільки я один, а інші були дівчата. Оточуючі жартували з цього випадку і казали, що це, скоріш всього, був експериментальний факультет. Пам'ятаю, що для заліків чи екзаменів я завжди приносив роботу в різних техніках і в різних стилях. Тобто я намагався освоїти завчасно різноманітні техніки. Більше всього мені сподобалось малювати олійними фарбами. Я їх, мабуть, відчув. І по цей день я надаю перевагу олійним фарбам. Мистецтво майже ніколи не було моїм бізнесом. Я створював картини і дарував людям, які мені подобались, та друзям. Потім почали запрошувати галереї, але я не бачив необхідності виставлятися і продавати картини. Коли набралося в моєму будинку більше 50 картин, я зробив декілька виставок. Володимиром Володимировичем Минкою, як з художником, ми познайомилися у 2006 році. Ось у цій залі ми і відкрили виставку Володимира Володимировича. Виставка користувалася успіхом, тому що тематичне, кольорове вирішення були незвичайними для того часу, для миргородців і для нас. Населення наше звикло до традиційного живопису, а в нього роботи були незвичайні, з такими нотками авангарду, і тому вони мали великий успіх, особливо у молоді. До 90-х років Україна входила в склад СРСР. І не секрет, що СРСР був ізольований від західного світу. В ті часи був комуністичний режим, диктатура та цензура. Тому мистецтво в свою першу чергу виконувало задачу пропаганди. Визнавалось виключно образотворче мистецтво, реалізм, а інші жанри, як ню, абстракція, сюрреалізм, ставились під сумнів. І в наш час мало що змінилось щодо вподобань людей. Абстракція, сюрреалізм, поп-арт та інше знаходить відгук у дуже незначної аудиторії в Україні, Росії та інших пострадянських країнах. В часи СРСР професія художник була доволі затребувана, тому що у цьому була зацікавлена керівництво країни. Потім став вільний ринок, і багато хто пішов з цієї професії. Наразі в Україні погана економічна ситуація, та сьомий рік поспіль йде війна з Росією. Думаю, зараз не найкращий час для художника. Після розпаду СРСР мої картини мали неоднозначний резонанс. Комусь подобалось, комусь ні. А хтось казав, що сюрреалізм і абстракція – це авантюризм художника та капіталістичний прояв. Я поїхав в 90-ті роки у Німеччину, щоб придбати недороге авто. Тому що радянські автовиробники відставали від технологій, і сам автомобіль був недоступний для більшості громадян. Громадяни чекали автомобілі роками. В Німеччині я познайомився з Дмитрієм Брауер, який є наразі відомим німецько-австрійським актором. З Володимиром Мінком ми зустрілися в 90-х роках во время його творчої поїздки по Германії. В то время у мене була своя художественна галерея, я вращався в сфері искусства. Я сразу предложил совместную работу, и Владимир согласился. Посчастливилось привлечь на свою сторону заказчиков, которые захотели реалистические портреты. Люди очень высоко оценили творчество Владимира. Это были люди из среды искусства, в том числе музыки, кино и бизнеса. Было несколько персональных выставок, которые организовывал я. Картины Владимира Минка есть в частных коллекциях по всей Германии. Портрет – це складна і відповідальна робота. Тому що зображений повинен бути якомога подібнішим. І що найголовніше, він повинен подобатися собі на полотні. Тобто бути таким, яким він себе бачить.
насправді кожен бачить себе краще, красивіше, тобто ідеальніше. А це людський факт. Кожна людина має унікальну родзинку, і її потрібно шукати та підкреслювати. Професійний художник-портретист – це свого роду психолог і фізіогноміст. Ця людина, яка малює художника, вклав туди свою душу. І цю людину, яку він малює, теж його там душа. Тобто там що, сильна енергетика. Одна із перших картин, на якій я намалював свого батька. Не каждый художник берется за написание портрета. Это ж очень сложно. Владимир Мынко показал мне свои написанные работы. И на каком-то этапе он мне предложил, а не хотели бы вы, чтобы я написал портрет вашей дочери. Очень красиво, на наш взгляд, писалась эта картина. Интерьер нашего дома, то, что схвачено кистью художника, все по жизни, так ребенок спокойный, покладистый, равновешенный. Різні можуть бути, я буду так сказати, труднощі. Іншим очі важко малювати, іншим художникам вухо, а іншим художникам руки не люблять малювати, наприклад. Але професіоналу не буває такого неважко. Професіонал просто малює, нічого там важкого немає. Я вважаю, натхнення – це поняття відносне. Якщо є що сказати, підходь до полотна і малюй, створюй. Наполеглива праця сформує твою думку на полотні. У людини 1% таланту, а 99% – праці. В абстракціях мені найбільше цікаве – це якась харизма, енергетика повинна йти від полотна. Тобто людина закладає свою енергію, створюючи цю картину. І оточуючі мають це відчути. 2005-2006 роках в краєзнавчому музеї міста Миргорода проводилася виставка картин Володимира Мынки. Я теж відвідав цю виставку. Мені саме сподобалася саме ця картина, яка, на мій погляд, має філософський зміст. Весь світ розділений на дві частини. На «я» та «не я». «Не я» – це природу, світ. На цій картині зображено яблуко – це я, це художник. Земля – світ, земля – сонце. Дерева – це суспільство. Розкіл землі – це означає, що людина в мистецьких пошуках, роздумах і шукає себе в подальшому цьому шляху. Що привело мене до мистецтва? Скоріше, мистецтво само мене веде за собою. Я завжди малюю. Також пишу музику, пісні, тому що це теж є самовираження. Мене запитують, яка у мене місія чи девіз. Знаючи, що це стандартне питання, мені завжди приходить в голову одна думка. Життя коротке, мистецтво вічне. Думаю, зараз мені настав час створити декілька серій унікальних творів для персональної виставки, які очікують колекціонери. Мені є що сказати.